Вітаю на часі «Тема дня». Нагадаю, 13 червня у дитячому садочку міста Кременець на кишкову інфекцію, це був попередній діагноз, раптово захворіло 10 дітей. Що стало причиною інфекції? Що стало причиною захворювання, такого раптового захворювання дітей? Усі вони досі перебувають в інфекційній лікарні міста Кременець. Сьогодні ми про це поговоримо з завідувачем відділу під нагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського лабораторного центру пані Марію Павєлєвою. Вітаю вас, пані Марія. Ну, тоді, коли це сталося, власне, 13 червня на місці події побувала наша колега Світлана Шумна. Ми зараз подивимося сюжет, а потім продовжимо розмову. Ми приїхали до Кременця, розшукали інфекційне відділення. Хочемо дізнатися, яка ситуація з дітками, які захворіли з села Гаї. У Кременецькій районній лікарні в інфекційному відділенні коментарі лікарів та батьків госпіталізованих дітей наша знімальна група записувала на ганку лікарні. Бо входити в інфекційне відділення заборонено. Дітей під час лікування та діагностування ізолювали в окремих кімнатах-боксах. Віком дітки від 4 до 6 років. Проживають як в самому селі Гаї, так і рядом село Крижі. Діти поступили з такими симптомами, як гарячка, нудота, блювота, декого болі в животі і понос, в кого спочатку, в кого чуть пізніше. Ось такі симптоми. Дітки поступили в стані середньої важкості. Проводяться необхідні дослідження, взяті всі необхідні аналізи, проводиться відповідне лікування, стан дітей стабілізувався і практично всіх дітей спостерігається позитивна динаміка, в кого більш виражена, в кого менш виражена. Двоє мамів діток, які захворіли, працюють в садочку кухарями. Не знаю, в чому наша вина, що, можливо, ми такого зробили. Стараємося, завжди готуємо все свіже, все. Не знаю, своєї вини в тому не бачимо. Так само, якби я, ну не знаю, моя дитина теж тут, так як і всі діти. Привозив один і той самий поставщик. Все провіряється, в нас є всі документи на сертифікати якості, обробляємо по належним, все так, як має бути. Ми просто самі в догадках і поки немає ніяких результатів, ми нічого не можемо казати і предположити. Щоб наші діти тут так само. Зараз моя дитина, можна сказати, в тяжкому стані, бо в неї сьогодні тільки все почалося. І я не можу нічого казати. Зараз вона під капельницею. У Людмили Трачук п'ятеро дітей. Дві пари двійнят і старша донька. Молодші двійнята, які відвідували садочок, захворіли. У мене двійня, хлопчик і дівчинка, 6 років, захворіли в садочку. Прийшли з садочка, нічого. На другий день у них була головний біль і рвота. І все. Ну і температура була, потім вже піднялася. Ви захворіли вдома, не в садочку? Так, да, але захворіли вдома, бо в садочку було все добре. З садочка прийшли, все нормально було, а на другий день встали рано, і ми вже їх не пускали в садик, а ще завезли, аналізи здали, і вже в хлопчика були добрі аналізи, а в дівчинки вже погані, бо в неї вже піднялася температура, 38,4 була і вище. І як вони зараз? Зараз стан стабільний. Ну, йдуть на поправку. Ми заїхали у село Града Кременецького району, де старші діти Людмили Трачук залишилися на господарці. Вони школярі, зараз на канікулах, кажуть, почуваються добре. Ми здорові і нам все добре, нічого не болить. Далі ми відвідали Гаївський навчально-виховний комплекс. Це загальноосвітня школа і садочок в одному приміщенні. Садочок відкрили 2017-му, одну дошкільну групу. Протягом року роботи це перший випадок спалаху інфекції, каже директорка закладу Лілія Кобилянська. Постачальник у нас один протягом року, це місцевий постачальник, він не змінювався, всі сертифікати якості, все, що нам необхідно, він надавав протягом року, так і до цього часу претензій у нас не було протягом навчання. Інші постачальники в нас є на м'ясо і хліб, але ось в цей період якраз м'ясної продукції ми не отримували, а хліб ми отримували, хліб звичайний, гарний, свіжий хліб, як завжди. Все в порядку було. Група дошкільнят має окремий вхід, окреме місце на кухні для приготування їжі, свою плиту, свій холодильник, власних поварів. Посуд миють гарячою водою у спеціальній роздатковій кімнаті, де його і зберігають. Бачите, все промарковано, все підписано, все чистенько, все як має бути.
Директорка зазначає, що працівники садочка дотримуються усіх санітарних норм і правил гігієни. Це наша спальня, все чистенько, все виглажено, завжди постіль міняється, все як необхідно. Зараз ми з вами тут в санвузлі нашого дошкільного закладу. Дотримуємося чистоти, дотримуємося санітарно-гігієнічних вимог, все завжди в порядку, всі полотенця, все, що необхідно, завжди все міняється, завжди все простірується, дезінфікується. Пані Марія, ну як бачимо сюжету, працівники дитячого садка як такої своєї вини не вбачають в тому, що сталося. Але, наскільки мені відомо, вже є результати аналізів попередні вашого лабораторного центру, то все ж таки, якісь, можливо, хоча б попередні, але висновки вже є. Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно є вже результати, зокрема, є результати обстеження хворих. І, відповідно, за результатами обстеження виявлено, скажімо так, два збудника. Один збудник – це є Salmonella enteritidis, а також виявлено у хворих ротавірус. Тобто ми на сьогоднішній день говоримо, що це є мікс-інфекція. Звичайно, ми не маємо, скажімо, виявлення у всіх хворих, але тим не менше у більшості хворих це є мікс-інфекція. І ми говоримо про те, що дійсно на сьогоднішній день збудником, ну, перш за все, так як більше виділено сальмонели, ми говоримо, що це є все ж таки сальмонела. Сальмонела – досить небезпечна інфекція. Звичайно. Досить небезпечно. Скільки часу взагалі у наших умовах, скажімо, в обласному центрі потрібно, щоб встановити діагноз? Скільки днів? Ну, у зв'язку з тим, що дослідження проводилися бактеріологічним, мікробіологічним методом, відповідно, скажімо так, до 72 годин вже мав би бути попередній діагноз. Тобто попередній, якщо є дійсно щось, а тоді, відповідно, вже є первинна якась інформація, а далі продовжується дослідження. Відповідно, дослідження можуть і далі тривати. І на сьогоднішній день дослідження ще деякі продовжуються, тому що, відповідно, розширюються межі вогнища, в зв'язку з тим, що ну, десь виникають якісь певні обставини, і, відповідно, є в нас інформація, що використовувалися для харчування, скажімо так, немаркована продукція, зокрема, це були яйця. Ну, загально, досить є така поширена інформація, що сальмонеллою найчастіше можна заразитися через сирі яйця, які заражені, відповідно, від хворих курей. Так, звичайно. Ми говоримо про те, що сальмонельоз – це є зоонозна інфекція, тобто переважній більшості хворіють тварини. Птиця може хворіти і тварини, і відповідно, а потім, скажімо так, заручниками цього всього є люди, тому що коли, скажімо так, вживаються харчові продукти не гарантованої якості, відповідно, не дотримується певних правил технології приготування харчових страв, все це може сприяти тому, що відповідно з харчовими стравами збудник може потрапити, відповідно, ну, як ми бачимо, у заклади, дитячі заклади. Ну, я хочу сказати, що в цьому році в нас ми вже мали справу з немаркованими яйцями. Відповідно, у нас був спалах у Збаражі, там також була така ситуація. Ну, там, звичайно, був виділений збудник безпосередньо з яйця, це була Salmonella enteritidis. Тобто ми в даній ситуації можемо все ж таки сказати, що, ймовірно, дійсно, в даній ситуації все ж таки не виключено інфікування харчових продуктів, відповідно, можливо, навіть і яйцями. Ми зараз послухаємо синхрон. Фахівець Держпродспоживнагляду має також свої висновки, пані Нінель Цяпа. Власне, вона також трошки інформує нас з цього приводу, що ж сталося. Будь ласка. На сьогоднішній день, враховуючи, що нових випадків більше не зареєстровано, тобто всього 10 випадків, можна говорити, що вогнище локалізоване, вогнище інфекції. Про яку саме інфекцію йде мова? Ми отримали результати Тернопільського обласного лабораторного центру, які проводили обстеження саме людей, в першу чергу хворих і контактних, працівників закладу. На сьогоднішній день ми маємо вже виділений збудник сальмонела від двох хворих і одного працівника кухні у дитячому закладі.
Тобто це вже однозначно говорить про те, що ми виявили джерело, виявили носія інфекції. І при тих наявних, які ми виявили порушення при обстеженні самого закладу, порушення санітарного законодавства, власне, говорить про те, що це джерело, носій, послужило і інфікуванню саме дітей, зараженню дітей у дитячому закладі. Так чи інакше, епідрозслідування ще продовжується. Ми маємо вже результати нашої лабораторії, регіональної ветлабораторії Держпродспоживслужби. Ну, враховуючи, мабуть, що вже персонал закладу був готовий, знав, що є випадки, ті взірці змивів з навколишнього середовища, обладнання, посуд, тому подібне, добові проби і продукти, які ми змогли відібрати, яйця, риба морожена, масло, фарш. Практично всі результати без відхилень мікробіологічних. Єдине, в м'ясному фарші є відхилення за мікробіологічними показниками, тобто виділені бактерії групи кишкової палички. Це говорить про забруднення. Інше питання, що не повинно було бути на той момент, не мав би зберігатися в дитячому закладі на кухні фарш, який готується заздалегідь. Тобто це є порушення санітарного законодавства. Враховуючи, що у кухаря є носійство інфекції, вона однозначно буде офіційно відсторонена від роботи, допоки не пролікується і не будуть контрольні результати її обстеження, і вона може бути допущена до роботи. Окрім того, разом з ветеринарами працюють працівники нашої служби щодо обстеження домашнього господарства. Тобто, чи є серед тварин птиці хворі, ті ж самі яйця, так само все це буде досліджуватися на сальмонельозу, однозначно. Відслідковується питання щодо немаркованих яєць, бо це прозвучало, так само, знову ж таки, це вже не перше порушення під час розслідування спалахів, з'являються в дитячих закладах немаркована продукція яйця. Ну, як на мене, такого чіткого висновку ще не сказала пані Ніна Льця, тому що ще не всі продукти досліджені, в тому числі і не марковані курячі яйця. Ну, я не погоджуюся в даній ситуації стосовно носія. Через те, що такої інформації немає, дійсно виявлено при обстеженні працівників, при обстеженні хворих дітей. Ну, тільки у двох, вона сказала, ну, є сальмонелла. Це просто інформація. Зараз ми говоримо про те, що всього є 4 виділено збудника, зокрема сальмонели. 3 із них – це у хворих дітей, 1 дійсно у працівника. Але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що такого діагнозу немає. Тобто людина не може бути носієм і не хворіти, так? Вся справа в тому, що, перш за все, такий діагноз має виставити лікувальний заклад. Перш за все. З другої сторони, я хочу сказати, що в даній ситуації ми говоримо про те, що це є працівник закладу, і в цій ситуації він також є постраждалим таким самим, як і є ці діти. І сказати, що ми говоримо про те, що все ж таки при зоонозних інфекціях... Вона могла також споживати якісь звичайно, ці продукти? Звичайно, ми говоримо про те, що вона споживала цю страву разом з дітьми, тому що ми знаємо, що є такі ситуації, звичайно. І відповідно, в даній ситуації вона є просто-напросто, така ж, постраждала. Відповідно, ми очікуємо просто, який діагноз виставлять лікарі. Вона має звернутися, тому що діагноз їй має право виставити тільки інфекціоніст. Цікаво, ситуації. Чи у неї були такі схожі симптоми, як у дітей? Ну, звичайно, що це ж треба опрацьовувати цю ситуацію. Звичайно, інформація передана на медиків. Відповідно, вони в курсі про те, що людина має просто звернутися за медичною допомогою, і дійсно вона має бути пролікована. Тому що, ну, скажімо так, ситуація така, що, можливо, діти більше спожили харчових, десь більше кількість збудника попало, відповідно, в них могли бути інакші симптоми. Можливо, діти вразливіші так, до інфекції? Так, діти маленькі. Ми бачимо, що діти від 4 до 6 років, вони маленькі, вони ще не сформовані організми, відповідно, вони, можливо, більше реагують на збудника, який потрапив в їхній організм. Відповідно, у них клініка була різна, як ми бачимо.
що стосовно людини, ну, в даній ситуації ми дійсно говоримо про те, що вона є постраждала. Відповідно, постановка діагнозу – це, відповідно, вже коли нам виставить діагноз інфекціоніста і передадуть термінове повідомлення. Ну, мені просто цікаво, чи може людина бути носієм сальмонельозу, сальмонели і не хворіти, не безсимптомно, ну, це все проходить? Не може такого бути, тому що людина однозначно має хворіти, відповідно, вона має бути пролікована, тобто це ще говорить, це від якість лікування, пролікована, відповідно, після того має бути обстежена з метою виключення, відповідно, якогось певного подальшому якогось, відповідно, хронічного процесу. Тобто можна стверджувати, що це зараження сальмонелою тільки тоді, коли в якомусь із продуктів буде знайдена збудник сальмонели, так? Ну, може бути така ситуація, що ми і не знайдемо якогось, наприклад, в якому безпосередньо і чітко, в якому це харчовому продукті найден, ну, був збудник. Тому що, скажімо так, ситуація така, що дійсно поки що ми не можемо точно і чітко встановити. Для цього, відповідно, ще продовжується. На сьогоднішній день у нас це вогнище не локалізовано, а воно навпаки продовжується. Ми трошечки розширили межі вогнища. Відповідно, ми ще доопрацьовуємо для того, щоб все ж таки можливо встановити, що ж дійсно стало причиною спалаху в цьому організованому колективі. Чи інформація про те, що захворіли ще діти? Чи тільки обмежилося тими 10 дітьми? Обмежилася інформація тою кількістю дітей, 10 дітей, ну і відповідно поки що дійсно є серед одного дорослого. Поки що така інформація, відповідно, більше не зверталися. Ну, ми говоримо про те, що проблема в тому, що люди повинні звертатися за медичною допомогою. Якщо вони звертаються за медичною допомогою, враховуючи те, що це дійсно було одночасно, тому що діти почали звертатися 13-го, відповідно 14-го числа, і всі ці діти були госпіталізовані. Госпіталізовані, відповідно, поступово, але все ж таки були госпіталізовані інфекційні відділення. У них всіх була одинакова симптоматика. Тобто, можливо, у когось гірша ситуація, хтось краще себе почував. Але ця одинакова симптоматика дала, скажімо так, можливість, якраз враховуючи і обставини, і що діти перебували в дитячому організованому колективі, якраз дала можливість все ж таки сказати, що це є спалах, який пов'язаний з закладом, в якому вони перебували. Є ще одна точка зору на цю проблему. Вона особливо поширювалася в соцмережах. У нас люди, можливо, це звати панікою, можливо, ні. Йшла є чутки про те, що якраз в цей час місцеві аграрії проводили хімічну обробку полів ядохімікатами. І батьки цих захворілих дітей стверджували, що, можливо, діти захворіли через от цю хімічну обробку. Як ви, як фахівець, вважаєте, от такі симптоми, вони можуть бути пов'язані з, власне, з хімічною обробкою? Ну, первинні симптоми про те, що діти просто захворіли і, скажімо, є якісь вже первинні ознаки там, і блювання, наприклад, підвищення температури, ну, вони говорять про те, що дійсно якесь захворювання є. Але в даній ситуації, мабуть, якщо б це щось стосувалося іншого, то, мабуть, кількість людей була б більша і, відповідно, все ж таки не були б ознаки, тому що ми однозначно і інфекціоністи бачили, що це все ж таки є ознаки інфекційного захворювання. Тому ми просто його розширили, тому що в зв'язку з тим, що ми знаємо, що зараз дуже багато не тільки бактеріальна флора, скажімо, кишкових інфекцій виходить, а багато і вірусної етіології. Тому ми і розширили не тільки бактеріологічно обстежували дітей, а вірусологічно, для того, щоб все ж таки знайти цей етіологічний фактор і встановити, що саме, скажімо спричинило. Так, спричинило. Кажуть, що у нас до нас додзвонився глядач, то ми вас слухаємо, будь ласка, говоріть. Добрий день. Алло. Алло, добрий день. Добрий день. Я би просила вашу шановну гостю пояснити. В 17-му садочку на вулиці Симоненка померла дитинка. 3 роки і 8 місяців. Я би хотіла попросити, щоб ви пояснили, з чого вона померла. Тому що дитина в садочку. Кажуть, що це якийсь менінгіт, що це якесь інфекційне, заразне. Ніхто не займається, ні санстанція, ніхто не пояснює людям. Ми переживаємо за своїх діток, такі самі маленькі дітки, щоб не заразилися. Ніхто не може пояснити в садочку, говорити, якась ангіна, щось непонятне.
І так, будь ласка, поясніть, бо ми знаємо, що ви... Дякую вам за запитання. Ну, це не зовсім стосується теми нашої сьогоднішньої розмови, але, пані Марія, якщо ви можете, маєте якісь дані, то можете відповісти глядачці. Ну, я просто скажу, що ми отримали інформацію про те, що дитина звернулася за медичною допомогою, але діагноз, який був виставлений дитині при зверненні за медичною допомогою, він не був інфекційний. Відповідно, дитина була з метою виключення інфекційного агенту, дитина була при життєво в лікувальному закладі обстежена на менінгококове носійство. Результати були від'ємні. І, відповідно, тому, якщо б це був первинний діагноз менінгококова інфекція, навіть під знаком питання, відповідно, ми на такі випадки реагуємо, відповідно, відбувається епідеміологічне розслідування, обстеження людей, які могли зазнати ризику. В даній ситуації ми не виходили і не опрацьовували, тому що той діагноз, який був, він не підлягає взагалі епідеміологічному розслідуванню. Дякую, пані Марі. Давайте повернемось до нашої розмови. Ну, кишкові інфекції влітку дуже, на жаль, актуальні. Які профілактичні заходи взагалі потрібно було би вживати? Чи частіше проводити перевірки? Чи можливо якось попереджати батьків, працівників таких закладів, щоб не допускати подібного? Ну, мабуть, все ж таки треба проводити якусь певну профілактику дійсно щодо закладів громадського харчування, організованих закладів, тому що ми бачимо, що спалахи в організованих закладах, вони в нас почастішали. Це ми вже відмічали і в минулому році, і бачимо зараз ситуація, звичайно, повторюється. Вже у цьому році, скажімо так, десь пов'язано з організованими закладами, це вже третій спалах. Відповідно, звичайно, що і погіршилася у нас, скажімо, якість харчування, з'являється немаркована продукція в цих закладах харчування. Це стосується як і, скажімо, дитячих закладів, так і, відповідно, закладів громадського харчування. І все це, звичайно, сприяє тому, що все ж таки є певні порушення і в технології приготування цих страв. І якісь певні недотримання взагалі певного режиму функціонування закладу. Все це призводить до того, дійсно, перевірок не було. Відповідно, у зв'язку з цими реорганізаціями і реформами заклади не перевіряються. І, відповідно, ну, кажуть, що вже перевіряються, вже відмінено ця заборона. Зараз дійсно треба звертати увагу і саме на це, і відповідно на те, які в нас є заклади, і що там є, відповідно, які є харчові продукти туди потрапляють, і, відповідно, зрозуміло, харчування є у нас і наших дітей. Пані Марі, давайте все-таки підсумуємо, щоб не, так би мовити, розставимо всі крапки над «і». Можна стверджувати, що діти заразилися сальмонелою і ще цим вірусом, який ви назвали? Чи це ще не остаточно? Ні, ну, ми говоримо, що то, що є сальмонела, це, звичайно, остаточно, і, відповідно, дітям виставляється діагноз, тому що якщо навіть є при спалаху декілька лабораторного підтвердження, а всіх є однакова клініка, відповідно, тобто виставляється діагноз, у дітей виставлена сальмонела. А то, що є ротавірус, це говорить про те, що все ж таки десь є певне недотримання режиму в самому закладі. Тому що це є маленькі діти, в них, можливо, навіть контактно-побутовий механізм передачі, а, відповідно, десь через іграшки, через якісь такі речі, якими вони користуються. Врахуванням того, що це була одна різновікова група, відповідно, їх було достатньо. І десь, ну, не виключена можливість. Все ж таки, це також можна говорити про те, що дотримання всіх певних правил у закладах. Зрозуміло. Сталося те, що сталося. Дякуємо всім, хто був з нами. Дітям побажаємо швидкого одужання, а дорослим більшої обачності і відповідальності. Вам, пані Марія, дякую, що прийшли сьогодні на ефір. До наступних зустрічей в ефірі.